Напередодні збіг термін подачі документів на конкурс обрання голови Національної агенції запобігання корупції. Раніше члени відбудкової комісії подовжили період надання особистої інформації, щоб всі ймовірні кандидати встигли підготувати документи. Детальніше про те, як проходить цей конкурс, поговоримо далі. Андрій Козлов, член конкурсної комісії з відбору на посаду голови НАЗК, зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Андрію, вітаю вас. Вітаю вас. Отже, напередодні завершився етап збору документів від заявників на посаду глави НАЗК. Можете вже поділитися якимись результатами? Ну, розкажемо, я не знаю, про кількість, про основний портрет кандидатів. Так. Я можу сказати, що подовження конкурсу, яке ми здійснили 1 грудня, воно виправдало себе. Тому що у нас на той момент, на 1 грудня ми одержали 38 кандидатів, зараз їх 63. Це приріст майже на 2/3, на 66% майже. Хто ці 63 кандидати? 53 з них чоловіки, 10 жінки. Середній вік, в принципі, можна вважати досить молодим, 41. На жаль, через війну переважно це люди з Києва і Київської області. 45 з Києва і Київської області, 18 з інших областей. Також, на жаль, поки що не можна сказати про те, що великою популярністю користується ця державна служба взагалі у приватного сектору, тому що з приватного сектору 11 кандидатів, це 17%, і 52 кандидати з державного сектору. Причому ті з приватного сектору, яких я назвав, з них майже всі вже колись мали досвід роботи на державній службі. Також, мабуть, буде цікаво дізнатися про те, скільки нинішніх і колишніх працівників НАЗК, НАБУ і САП виявили бажання взяти участь у конкурсі. З тих 63, 18 працівників НАЗК, нинішніх і колишніх, 3 працівники НАБУ, нинішні і колишні, 4 прокурори спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Тобто, загалом це все ж таки біля 38% мають вже зараз стосунок до антикорупційної структури. І з іншого я мушу відзначити, що в нас є 5 військовослужбовців. І в зв'язку з цим користуюся нагодою нагадати президентові і парламенту про необхідність все ж таки прийняття змін до законодавства, які дозволять військовослужбовцям обіймати такі посади, демобілізуватися, якщо їх буде обрано. От ми маємо 5 таких людей, якби не війна, сподіваюся, їх було б більше, але так як є. І 6 людей є адвокатом. 27 людей, які беруть участь в цьому конкурсі, раніше вже брали участь в інших конкурсах. Це майже 43% учасників. Пане Андрію, якщо можна, якщо ви можете це прокоментувати і волієте, чи є симптоматичним те, що ви сказали, що з приватного сектору, не дуже охоче подають заяви, а от колишні там кандидати чи посадовці якраз охоче це роблять? Я повторюся, так, за моїми спостереженнями, принаймні, це симптоматично. Популярність роботи в державному секторі у представників приватного сектору значно впала за останні роки. Це пов'язано з багатьма факторами, з роботою в стані постійного напруження, з різноманітними бюрократичними процесами, занадто, скажімо так, обтяжливими і такими, що не дають здійснити дійсні інновації в державній владі. Це пов'язано також із тими обмеженнями, які накладаються, із деклараціями, і зі статусом ПЕП, і з багатьма іншими речами. На жаль, поки що. Хоча дійсно вони могли би мати, ці люди, значний і цікавий новий управлінський досвід. Я саме це і мав на увазі, підсвідомо. А скажіть, будь ласка, які наступні етапи конкурсу, як проходитиме там перевірка, тестування кандидатів?
Я сподіваюся, що десь у понеділок, у вівторок ми зможемо опублікувати, як і передбачає закон, перелік тих, хто подався на конкурс. 28-го числа ми здійснимо процедуру допуску, тобто ну, не всі ці люди потраплять на конкурс суто через те, що не всі вони, очевидь, подали необхідні документи в належному вигляді і порядку. Потім, після того, вже на початку січня, ми пройдемо досить цікаві, значні, ми в цьому питанні, здається, зараз попереду усіх, ми проведемо досить значний набір різноманітних тестувань і практичних робіт для того, щоб побачити, хто чого вартий. По-перше, ми проведемо тест загальних здібностей, і після нього, вочевидь, ми здійснимо все ж таки якийсь відсів. Тому що, зрозуміло, нам необхідно, щоб кандидат мав здібності вищі за середні. Плюс далі ми проведемо цілу низку психологічних тестів, в тому числі тест, який визначає, скажімо так, те, наскільки особа за своїми внутрішніми якостями здатна завжди чинити доброчесно. Тому що доброчесність, звісно, є частиною цієї роботи, цієї професії. Також ми проведемо певне юридичне тестування. Це не буде тест в загальному вигляді, це буде таке собі есе на задану тему, фактичне вирішення конкретної ситуації, але так, щоб не надати переваги юристам, бо до цієї посади немає вимоги юридичної освіти. Плюс буде кейс з етичного лідерства, плюс буде кейс на лідерське, на управлінське бачення. І після того тим часом будуть проводитися різноманітні перевірки доброчесності кандидатів і в фінансовому, і в етичному плані. Після того ми визначимося з тим, хто з кандидатів точно відповідає критерію доброчесності. І цих кандидатів ми покличемо на співбесіду вже поговорити про те, як вони бачать свою майбутню роботу, якщо ми оберемо саме їх. Знову ж таки, ми закликаємо всіх слідкувати за конкурсом, і в понеділок, я сподіваюся, ми опублікуємо в соціальних мережах різноманітні статистичні дані про кандидатів, включно з узагальненим портретом кандидата. І я думаю, що тим, хто слідкує за конкурсом, це буде цікаво. Угу. Отже, пане Андрію, ну не можу не запитати, це дуже цікаво. Знання, навички, значить, вище середнього, етичний лідер, значить, людина з внутрішнім, значить, резистентністю і резильєнтністю. Яким ще має бути кандидат з точки зору комісії? От ідеальний, сферичний у вакуумі. Він в тих обставинах, які є, ми принаймні бачимо, що це має бути не лише лідер, але лідер-новатор. Людина все ж таки не авторитарного складу, яка сповідує більше командний стиль роботи, консультативний стиль роботи, але яка може наполягати на своєму і відстоювати свої погляди, в тому числі, звісно ж, у спілкуванні з різноманітними іншими органами державної влади, ну тому що конфлікти, на жаль, чи на щастя, тому що це шлях до прогресу, вони є неминучими, і майбутнє очільник НАЗК, звісно ж, має обстоювати в першу чергу інтереси запобігання корупції і органу, який він очолює в цьому процесі. Ну, точно, абсолютно. Тому дійсно підтримувати власну думку, вона є дуже важлива. Ну, звісно, конфлікти різні бувають, гарні управління. Так. Ми протестуємо управлінські, організаційні якості. Ми спробуємо подивитися на кандидатів з усіх можливих боків, тим більше, що інструменти зараз більш-менш точні для цього з'явилися. Ну і найголовніше питання, коли? Це не буде оцінка комісії на око. Коли ми сподіваємося, що ми зможемо закінчити десь у другій, скажу поки що обережно, тому що є різні ризики, в тому числі, звісно ж, військові ризики, але ми сподіваємося закінчити цю роботу десь у другій декаді лютого, плюс-мінус, можливо, раніше. Дуже вам дякую за розмову. Я дуже сподіваюся, дякую, що вам. Ваші сподівання справдяться, і наші теж. І ми матимемо нового чи нову главу НАЗК.
Це Андрій Козлов. Дякую. Слава і честь Збройним силам, які дозволяють однозначно, нам це робити. Однозначно. От 120%. Однозначно. Я вам дуже дякую за розмову. Я вам дуже дякую, дякую за вашу непросту, але надважливу роботу. І дійсно сподіваємося, що результат буде якомога скоріший і якомога кращий для нас. Андрій Козлов, член конкурсної комісії з відбору на посаду голови НАЗК. Дякую вам. На все добре.